Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал «Переможемо разом». Жесть на Київщині, наслідки прильоту по Трипільській ТЕС. Відео публікують екс-нардеп Мосійчук та російські ЗМІ, його вже форсять і українські канали. Тим часом мер Українки Туренко, неподалік якої знаходиться ця ТЕС, закликав жителів щільно закрити вікна. Запастися водою, зарядити гаджети. В той же час ракета по ТЕС прилетіла з Білорусі, зокрема працювала балістика з Мінська. Відповідь буде миттєвою, телеграм-канали вже пишуть про вибухи на декількох військових об'єктах. РФ та Білорусі, звідки велись обстріли? Російські окупанти вночі 11 квітня завдали масованого удару по Україні ракетами і дронами. Вони цілилися в критичну інфраструктуру. У Харкові та області щонайменше 10 ударів по критичній інфраструктурі. Станом на зараз постраждалих немає, є перебої з електропостачанням. Повідомив голова Харківської ОВА Олег Синігубов. Метро Харкова найближчі години не працюватиме. На Київську область росіяни теж спрямували дрони камікадзе і ракети, атакуючи об'єкт критичної інфраструктури. Оперативні служби гасять там пожежу. Про постраждалих чи загиблих інформації немає, зазначили в Київській ОВА. У ДТЕК написали, що Росія вдарила по двох теплоелектростанціях, але не уточнили, в якій області. Енергетики почали ліквідацію наслідків і відновлення роботи пошкодженого обладнання. Винищувачі МіГ-31К атакували ракетами «Кинжал» місто Стрий у Львівській області, повідомили повітряні сили ЗСУ. Моніторингові групи писали, що було 8 ракет. Також стратегічна авіація Росії запустила крилаті ракети Х-101, вибухи лунали у Львівській, Івано-Франківській та Волинській областях, атаку підтримували дрони «Шахед». За словами міністра енергетики Германа Галущенка, російські окупанти атакували об'єкти генерації та системи передачі в Харківській, Запорізькій, Львівській та Київській областях. У Генштабі ЗСУ додали, що сили ППО збили 37 із 40 запущених безпілотників. Інформацію про збиті ракети ще уточнюють. Як повідомили Сили оборони Півдня, на Одещині уламки збитих дронів спричинили займання на території енергетичного об'єкта. Пожежу оперативно ліквідовано. Люди не ушкоджені. У Миколаївській області уламки збитих дронів пали на відкритій території. Інформації про руйнування є постраждалих не надходило. На світанку ворог масово атакував різними типами ракет. По Запорізькій області спрямував керовані авіаційні ракети з літаків тактичної авіації. Дві ракети силами протиповітряної оборони було знищено, але, на жаль, є і влучання. У Запорізькому районі пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Ступінь пошкодження уточнюють. Інформації про постраждалих не було. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!